І сьогодні, якщо ми говоримо про те, що відбувається в Донбасі, я говорю про чутки. Про те, що я чую в кулуарах Верховної Ради. Розумію, що я не можу зараз це сказати відверто від себе, я говорю про чутки. Всі говорять, що багато з цих автоматчиків просто відпрацьовує $500 за день. І що, на жаль, це українські гроші повертаються, які були вивезені попередньою владою. Я тут, в Україні, мої товариші по фракції Партії регіонів України, ми голосували і провели не одне рішення, яке ми вважали, що воно буде служити стабілізації ситуації в Україні. І сьогодні ми маємо зробити, ми несемо відповідальність за дії попередньої влади, яка втікла. Яка втекла і якої зараз, я вибачаюсь, по-закарпатськи сказав, яка втекла і якої зараз... Я можу по-полтавськи сказати, і яка що вона зараз втекло, нам створює теж, проблеми, яка тут різниця, як ми говоримо. Про це говорять. Як про це... І вони зараз використовують ці гроші для зворотньої інтервенції. Абсолютно точно. Тобто так відбувається, так? На жаль. І ми маємо зробити все, щоб людей, які обмануті, щоб надати їм гарантії безпеки, їх громадянських прав, тому що є люди, які за гроші там стоять, це вже однозначно, це вже зрозуміло. Але багато є, але є багато людей, які піднялися, захищаючи свої права, які бояться за своє життя, за свою безпеку. Але автомати в магазинах не продаються в Україні. Вони взяли камуфляж, автомати, слід. Я щось подібне нещодавно, місяці 3-4 тому, бачив в Києві, в інших регіонах України, в Західній Україні. Хіба не було таке? Я не буду підморгувати. Ну, було? Було по-різному, ми це знаємо було. Прекрасно. Характер теж і різний. Скажи мені, люди, які побачили, що як це відбувається на Західній Україні і в Києві, могли собі дозволити робити те саме? Тобто є організатори і провокатори, а є тисячі людей, які пішли, тому що вони побачили, що попираються їх громадські права, вони принаймні так думають, і, по-друге, що вони побачили, що таке можливо було. Скажи мені, будь ласка. Де було захоплення міліції на Західній Україні або в Києві? Міліції, де були захоплені? На Західній Україні багато дільниць. Багато. Ранні відділи міліції захопили прокуратури, СБУ в Хмельницькому, якщо я добре помиляю. Обласні державні адміністрації. Ні, обласні адміністрації. У нас є глядач в скайпі.